О 15:52 розпочали засідання апеляційного суду в Миколаєві. Адвокатка Тетяна Гриненко звернулася з апеляційною скаргою щодо запобіжного заходу, прийнятого суддею Центрального районного суду Миколаєва. Тетяна Гриненко говорить, було допущено низку помилок під час затримання її підзахисного, і цього не врахував судді першої інстанції. Навіть з протоколу обшуку, який почався в 11:47 і до 14:02 проходив обшук авто. Особа не могла покинути територію, його охороняв ряд спецпідрозділу КОР, навіть захисником важко було поспілкуватися особі. Протокол затримання вказано, що час затримання 14:03. Як це може бути? Адвокатка каже, прокурор не надав обґрунтованість підозри. Прокурор Денис Стоянов апелює. Ухвала слідчого судді, якою обрано запобіжний захід відносно Іслангірієва, вважаю законною та обґрунтованою. Слідчим суддею при постановленні вказаної ухвали перевірено обґрунтованість підозри, вагомі докази на її підтвердження, встановлено наявність ризиків, передбачених статтею 177 КПК України, враховано особу самого підозрюваного, також даних про те, що він підозрюється та обвинувачується в вчиненні інших кримінальних правопорушень. У зв'язку з цим вважаю, що підстав для скасування ухвали відсутні. Тетяна Гриненко просить скасувати рішення Центрального районного суду щодо її підзахисного та винести нову ухвалу законним та обґрунтованим рішенням. Після наради суддівська колегія у складі Оксани Куценко, Олени Фаріонової та Наталії Чебанової-Губарєвої прийняли рішення не задовольняти апеляцію захисниці. Апеляційний суд постановив апеляційну скаргу захисника Гриненко, яка діє та підозрюваний Іслам Гарієва, залишити без задоволення ухвалу Центрального районного суду міста Миколаєва 2/10/19 року, якою до підозрюваного Іслам Гарієва застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 25 грудня 2019 року, залишити без змін. Тетяна Гриненко каже, вона не задоволена рішенням суду. Апеляційний суд, я навіть не здивована, тому що у нас, що в Центральному районному суді, коли слідчий суддя розглядає клопотання, ми вже знаємо, який слідчий суддя і яке рішення прийме. Тому, якщо потрапляють у нас клопотання до певних суддів, передбачувано вже рішення. Дуже шкодую, що не задовільнили моє клопотання про допит свідків, які я просила і намагалася, щоб їх викликали, тим більше, що він був присутній в апеляційному суді, тому що інформація, якою він володіє, вона могла би слугувати іменно для того, щоб внести в ЄРДР відомості, дуже цікаві відомості, саме про особу, яка в якості свідка надавала пояснення, і в зв'язку з чим виник саме конфлікт у певних осіб, які намагалися приховати даний автомобіль, але це ніяким чином не стосується зацікавленості, будь-якої зацікавленості Іслангірієва Артіна Доменовича. Нагадаємо, 1 листопада працівники управління стратегічних розслідувань Миколаївської області Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України спільно з детективами слідчого управління, оперативниками Головного управління Національної поліції та Служби безпеки України у супроводі бійців КОРД, роти поліції особливого призначення і спецпризначенців Альфа провели спецоперацію та затримали угрупування. Підозрюваним інкримінують частину 3 статті 289 «Незаконне заволодіння транспортним засобом», частина 1 статті 147 «Захоплення заручників», частина 2 статті 146 «Незаконне позбавлення волі або викрадення людини», частина 1 статті 126 «Побої мордування» та частина 1 статті 357 «Викрадення, привласнення, вимагання документів, штампів, печаток, заволодіння ними шляхом шахрайства чи зловживання службовим становищем або їх пошкодження». Санкції вказаних статей передбачають покарання до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Олександр Герсь, Сергій Куропятник, новини на Суспільному, Миколаїв.